У Харківській області практично щодня горять природні екосистеми. Вогнева стихія знищує гектари насаджень, зокрема лісів та сухостою. Лише за минулу добу сталося близько 30 пожеж у екосистемах. Детальніше далі. 85% від загальної кількості пожеж за минулий тиждень – це загоряння у природних екосистемах, розповіли у ДСНС області. Зокрема, горять лісові насадження, луга, поля, у тому числі пшеничні з незібраним врожаєм. Напередодні велика пожежа трапилася на Балакліщині, поблизу села Борщівка. Її гасили 5 годин кілька відділень рятувальників. Основна причина всіх цих пожеж – це людський фактор. По-перше, це попередні були причини – це небережне поводження з вогнем. Крім того, ще були причини попередні – це занос відкритого джерела вогню. Ну, а також було декілька причин – це, в першу чергу, пов'язані з тому, що на автомобілях люди заїжджали на поля, і там спочатку, ну, зараз там вже правоохоронні органи встановлюють причину, що спочатку загорілося, чи коли вони заїхали, загорівся автомобіль, чи потім вже загорілось поле, а потім вже пшениця на корню, а потім вже згорів автомобіль. Нерідко пожежі у природних екосистемах призводять до загибелі людей. Один з останніх випадків стався у Барвінківському районі на початку липня. Під час спалювання сухої трави на присадибній ділянці загинула жінка. Рятувальники звертають увагу і на те, що на Харківщині і 75 років по тому часто знаходять боєприпаси часів Другої світової. За умов пожежі це може призвести до тяжких наслідків. Було здійснено 24 виїзди на ліквідацію вибухонебезпечних предметів Другої світової війни. Чому я це кажу? Бо було знайдено 120 предметів, з них це 76 артснаряди, також більш 32 дві мінометні міни, а також 4 авіаційних бомби. Всі пожежі, про котрі я до цього казав, в екосистемах, в цих же місцях, я маю на увазі на відкритих територіях, в лісових масивах. Всі ці роботи наші піротехнічні групи і проводили. На Харківщині наразі зберігається високий 5-й клас пожежної небезпеки. За таких умов не тільки в'їзд, а й вхід для відпочинку в ліси заборонений, розповіли у ДСНС області. Крім того, не можна спалювати суху стерню, рослинні залишки на полях та відходи, а також кидати у природних екосистемах незагашені недопалки та сірники. Все це може стати причиною пожежі та призвести до загибелі людей. Ірина Дергоусова, Євген Сіріков, вечірні новини. До приїзду.